ти мене не впіймаєш ніколи. Тичу крізь найменше вушко, я літати люблю, задоли не віддам, бо не можу душу, а для щастя так мало треба знати, що світ навколо є, і від серця всього відчайдушно дарувати життю себе і усе, що єднає душі, оправляти у сяйво стріч. Зірка завжди хитка й незворушна, якщо ти не летиш їй навстріч.